Костя Циганков дві хвилини тому з'явився на футбольному полі. Пробиває Циганков і забиває. 48-ма хвилина матчу. Рахунок у нас відкрито. Ну і Динамо дуже активно розпочинає другу половину гри після аморфної такої першої частини. Зараз пішли атаки, ну і пенальті. Львів привозить у власні ворота. Циганков, вийшовши на заміну, реалізовує цей 11-метровий. Циганков віддавав на Супрягу передачу. Супряга заробив пенальті, і Циганков без шансів. Так Товченко не вгадав. Кут, Циганков низом пробиває в протилежний від голкіпера і відкриває рахунок, виводить Динамо вперед. Полегшено, напевно, десь видихнув Мірча Луческу, ну і його заміни працюють.